Рахунок в укриття! А що це? Це град. Град стріляє. Часто таке? Кожен день. Умовно, солидарський напрямок, і зараз тут йдуть активні бойові дії. Ми постійно чуємо роботу артилерії нашої і російської. Застосовуються ударні гелікоптери. Ми бачили двійку таких, вони відпрацювали по позиціях ворога. Крім того, постійно працюють реактивні системи. На цьому напрямку росіяни намагаються від Лисичанська наступати на Бахмут. Збройні сили відбивають атаки за атакою і самі завдають контрударів, знекровлюючи супротивника. Трошки менше вони почали працювати, боєприпаси їхні трошки побили. Да, склади. Іван керує розрахунком гармати «Рапіра». Це артилеристи ближнього краю. Діють на самісінькій лінії зіткнення. Тому швидкість для них – це надважливо. Ми заготовлюємо позиції зарані. Перш чим виїхати, це не одна позиція, це позиції 5. І ми постійно їх міняємо. Заїхали на одну позицію, відстрілялися. Заїхали на другу і так, щоб нас не засік ворог. Ось так це відбувається. Один снаряд зарядив. Коля, скорей. Чую. Готов. Армата! Постріл! При такій кількості ворожих безпілотників та контрбатарейних радарів прилетіти у відповідь може будь-якої миті. Тож у цих хлопців сталеві нерви. Треба просто сконцентруватися на своїй роботі. І якби чим швидше ти наведешся, тим і швидше нанесеш удар, тим менше вірогідності, що тобі прилетить. Наніс удар і зразу старатися заховатися, почекати, нема відповідки знову. Невдовзі знову чуємо в повітрі характерний гул. От зараз працюють ударні гелікоптери. Можна чути, як вони літять над самою землею, щоб не потрапити у зону ураження ворожих ПЗРК. Тут авіація досить часто працює. Ось відео з іншого напрямку, як виглядають атаки українських ударних гелікоптерів. У таких умовах ці чоловіки живуть вже шостий місяць. Коли я питаю, як ви змінилися, більшість відповідає, що переоцінили певні моменти і жалкують про єдине. Те, що час близько не проводжу зараз, саму, як так можна сказати, сильно займе. За ким найбільше? За друзями, за рідними сестрами, братами, за мамою. І просять передати через камеру туди, додому. Мамо, привіт. Я тобі передаю. Я тобі дуже сильно люблю. Друзі, сестри, брати, вам також привіт. Не забувайте, я повернуся обов'язково живим. А в умовному тилу росіяни далекобійними ракетами нищать великі міста Донецької області. За минулу добу щонайменше 8 мирних жителів зазнали поранень. Наразі звідси евакуювалися близько 80% людей. Тих, хто залишається, різноманітні служби і волонтери намагаються забезпечити базовим необхідним. Помощь вам гуманітарна. У сучасних реаліях Донбасу часто саме поліція виконує невластиві для неї функції. Наприклад, розвозить продовольство по фронтових селищах, куди волонтери просто не можуть дістатися. Премного благодарна за все, за вашу заботу, за ваше внимання. Спасибо. За те, що ви не покидаєте нас. Від такої реакції поліцейські іноді ніяковіють. Схоже, звикли до іншого контингенту і іншої реакції. Все буде добре. Все. Спасибо, Сергій. Нема за що. Зі східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал Інтер. Марафон єдиних новин.